Як завжди, завдяки Збройним силам України, з Київської студії марафон продовжує інформаційна служба «Інтера». У студії Олексій Фадієв. Вітаю. ЗНО знову скасовують. Цьогоріч українські абітурієнти вдруге складатимуть національний мультипредметний тест. З обов'язкових предметів – українська мова і математика. Третій на вибір – це історія України, іноземна мова, біологія, фізика або хімія. Тестування проводитимуть у дві сесії. Основна відбудеться у червні, додаткова – у червні-липні. На перевірку знань майбутнім студентам відведуть 3 години. Ну, а більше про цьогорічну вступну кампанію поговоримо зараз з Сергієм Шкарлетом, міністром освіти і науки України. Він з нами на прямому зв'язку. Пане міністре, вітаю вас. Доброго дня, пане Олексію. Дякую вам за увагу до освіти. Більше розказати, ви, в принципі, в всі основні меседжі розказали. Сьогодні ще не прийнято рішення Верховної Ради стосовно того, що буде проводитися НМТ, оскільки тільки Верховна Рада сьогодні може змінити і тимчасово, скажімо так, замінити ЗНО на НМТ. Тому ми чекаємо рішення Верховної Ради. Ну, але тим не менше, ваше відомство вже бачить якісь рамки, якісь межі, так, якісь нове ціле цих змін. І чи можу я вас запитати, от як саме проходитиме мультипредметний тест, трошки більш докладно? Ну, ми знаємо, які предмети обов'язкові для складання. І, до речі, чому саме історія України випала з обов'язкових предметів? Чи є цьому якесь раціональне пояснення? Доброго дня, дякую вам за запитання. Адже як будуть проходити, це знову ж таки Український центр оцінювання якості вищої освіти оформлює тимчасові екзаменаційні центри. В закладах освіти, в інших установах, сертифікаційних центрах можуть бути створені комп'ютерні класи, де кожен з вступників обов'язково складатиме тестування з української мови та математики, а далі дійсно на вибір обере один з таких предметів. Або це іноземна мова, яка на вибір може бути як англійська, німецька, іспанська, французька. Це може бути біологія, хімія, або фізика, або історія України. Всі три предмети є універсальними, і за будь-з яким з наборів цих предметів можна буде вступати до будь-якого закладу вищої освіти. Щодо історії України. Ще в грудні місяці Міністерство освіти і науки подавало проєкт на громадське обговорення, там, де саме історія України була обов'язковим предметом. І це було 3 предмети – українська мова, математика і історія України, а далі 4-й мав йти на вибір. При цьому під час саме громадського обговорення думок батьків, думок викладачів, думок абітурієнтів, думок депутатів, думок всіх зацікавлених громадських активістів і експертів. Ми все ж таки дійшли згоди, це не один день точилася робота, ми все ж таки дійшли згоди, що безпекова ситуація є на першому місці сьогодні і обмеженість в часі, і складання, вимога складання в один день і обмеженість в часі 180 хвилин саме на це і вплинула. Тому що ми залишили 2 предмети – українська мова і математика, яка, в принципі, забезпечує об'єктивну і основну, абсолютну прогностичну валідність. І ці 2 предмети були обов'язковими в державній підсумковій атестації, тому ми саме ці 2 предмети і залишили на підставі великих суспільних консультацій. Але при цьому дає можливість на вибір, і в тому числі і історію України. Ми сподіваємося, що в цьому році діти, які готувалися і, в принципі, бачили складання НМТ в минулому році, в принципі, готувалися до історії України. Ми таку можливість в них не прибрали. Сподіваємося, що вони активно будуть використовувати предмет історії України під час формування свого набору для складання національного мультипредметного тесту. Дуже дякую. Ну, тобто, іншими словами, це така своєрідна оптимізація з огляду на ті умови, в яких нашим дітям доведеться складати тести цього року. Скажіть, будь ласка, дуже важливо... Так. Безпека і обмеження в часі – це саме ті вимоги, які ми якраз таки формували. Дуже дякую вам.
Зрозуміло. Як завжди постає питання, як тестуватимуть дітей, які зараз перебувають за кордоном, тобто чи доведеться їм приїжджати в Україну для того, щоб пройти тести, яка процедура реєстрації на тестування у їхньому випадку, ну і в яких країнах, звісно, буде змога здати тест, якщо така змога буде? Дуже слушне запитання, дуже дякую вам. В минулому році у нас була можливість в 32 країнах світу організувати саме тестування за національним мультипідметним тестом для вступу до закладів вищої освіти в Україні. В цьому контексті і в цьому році така можливість залишається. Ми ще також маємо надію, що ми ще більше розширимо кількість країн, в яких можна буде під час перебування в країні, для того, щоб не повертатись в Україну, а складати там національний мультипредметний тест. В початок тестування буде, ми плануємо, розпочнемо його, початок реєстрації на тестування десь квітні місяці. І так само в інших країнах це можна буде зробити на сайті Українського центру оцінювання якості освіти з будь-якої країни світу. Дякую вам. А про країни світу зрозуміло. Що робити тим дітям, котрі опинилися, чиї родини опинилися на тимчасово окупованих територіях? Чи є, бодай, якась можливість для них? Так само, як дуже дякую, теж дуже слушне, дуже гарне запитання. Я вам дуже вдячний за такі гострі і, в принципі, дуже актуальні запитання. В минулому році ми дали можливість вступати дистанційно за співбесідою всім дітям, які перебували на тимчасово окупованих територіях без виключення. І такою можливістю скористалися майже 12 тисяч наших абітурієнтів. Вони всі вступали за квотою 2, вони всі вступали на місця державного замовлення. Єдина вимога, що впродовж 3 місяців вони мають все-таки підписати, активізуватись і в закладі освіти переїхати до університету або підтвердити своїми документами прагнення до навчання. Це єдина вимога, але впродовж 3 місяців. На сьогодні така можливість залишається. Діти з тимчасово окупованих територій будуть вступати за індивідуальною співбесідою в режимі онлайн. Дякую. Ну і, звісно, чи є, бодай, можливо, якась попередня цифра, приблизна, на яку кількість абітурієнтів цього року очікуємо? Ми, в принципі, очікуємо, у нас випуск такий самий, як приблизно такий самий, як в минулому році. Ми очікуємо приблизно 224 тисячі випускників. В минулому році 214 тисяч із них прийняло участь в складанні національного мультипредметного тесту. Сподіваємося, що приблизно така сама кількість буде і в цьому році. Дякую вам. Пане міністре, вам дуже дякую за ваш час, за вашу роботу. Це Сергій Шкарлет, міністр освіти і науки України, був у нас на зв'язку. Дякую, гарного, за можливості дня. На все добре. Дякую вам.